давно вже так я собі думав, як висипався, щоб ну, для пам'яті, для людей взяв, ну, як ну, пройти і через всю ту епопею, яку я пройшов по творчості, і якось там зафіксувати якимось чином. Це бувший у нас турецький двір, так званий Мукач, він був ну, один із таких найкращих, там був один турок, котрий пік всякі солодощі, торти, і то все було і дуже популярно було в Мукачеві колись. Я працюю і вже в жанрах, та в графіці, в живописі, в архітектурі, в дизайні, там, то я не зупинявся на одному. І зато, ну, думаю, що вже якось ювелей був у мене був 70 років, значить, я думаю, що ну, личить щось їй показати людям і залишити за собою. Ну і так і будився. Це не остання, це от перша серія, потім буде ще друга і третя. Я так, ну, три такі от різні манери покажу, то, що я роблю. І, ну, щоб залишити якийсь слід за собою, це і все. Це от, що у мене тут є, я тут все готую сам. Я почав сам придумав рисунок, тобто у мене проходить з маленького такого рисуночка, і потім доходить до того, що потрібно мені. І це, то може бути з нього і з такої, може бути, може бути і метрова, і двохметрова, і вже потім картина. Ось таких маленьких ескізиків я роблю, я їх збираю, їх, вони є у мене. Я ще хочу їх просто, ще якщо вдасться мені, то всі свої ескізи, які я роблю, там така, у мене така пачка єдна, і я хочу їх просто зібрати і випустити то вже, тільки ескізи. І потім, як вони перетворюються, вже в нормальний твір. У зв'язку з тим, що зараз у нас ця біда, ця війна і то все, то мене, воно для мене, удручає страшно. Я відверто кажу то, що я просто не розумію взагалі систему цієї війни і взагалі я взагалі не розумію просто війну. Зараз треба людей десь поселити. Прийшли люди, обійстя загубили, нічого не мають абсолютно. Прийшли, ну, халатик єдин намали на собі, та може овоцку якусь ти прийшли, що, і треба їм відтворити, треба щось робити. Є така програма, значить, створена вже нашим керівництвом в Києві. І, це от, і я тепер працюю над тим, щоб створити їм житло.